Якщо ми вже заговорили про Креміну, тобто про північну ділянку, думаю, не зайвим буде взагалі цілком повністю про неї згадати. Йдеться про ділянку від Орлянки і Миколаївки до аж Мосютівки. Це те, де зараз, сьогодні, фактично окупанти намагаються атакувати передові підрозділи наших військ. От з кількох напрямків одразу. Сеньківка, та таки навколо неї точаться бої. Першотравневе і безпосередньо сам Куп'янськ. Його от фактично щодоби окупанти з великої відстані, з дистанції засипають артилерією, авіаційними бомбами. Мінус іще один ворожий танк. Ось так під Креміною зведена тактична група «Адам» нищить ворожу техніку ударними дронами. Це напрямок, де позиційні бої та перманентні штурмові спроби з обох боків точаться повсякчас. Ворог тут атакує переважно зі сторони Діброви невеличкими піхотними групами за підтримки артилерії, намагаючись прорвати нашу оборону, головно у напрямку Торського і у бік Ямполя. Атаки відбуваються кожного дня. Трапляється, що неодноразово з різних напрямків, але марно. Куп'янський напрямок також мало не цілодобово під вогнем окупантів. По самому райцентру ворог гатить далекобійної артилерії, у тому числі і реактивної, та закидає ділянку керованими авіаційними бомбами. Найзапекліші бої уздовж передової точаться, як і раніше, в районі села Сеньківка на північний схід від Куп'янська. З півночі зі сторони Масютівки уздовж східного берега Осколу росіяни не припиняють тиск безпосередньо у напрямку Куп'янська. На ділянці південно-східніше Вільшани, а й у бік першотравневого московитам вдалося трохи просунутися. Натомість підрозділи ЗСУ вирівнали лінію оборони, зайнявши позиції на вигідних суміжних висотах. Граната! Навколо Бахмута українські воїни малими кроками продовжують штурмові дії. Найзапекліші бої точаться з боку Кліщіївки та Курдюмівки. Ці південні села Бахмутського напрямку ворог неупинно засипає своїми снарядами та вводить у бій резерви. На північній ділянці під обстрілами Міньківка, але попри це наші воїни й там покращують своє тактичне положення. Юлія Кирієнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини. Британська розвідка от буквально днями, як би це не звучало, да, оприлюднила свої спостереження і висновки, говорять про те, що на Лиманську-Куп'янському напрямку ворог готує чергові надпотужні свої удари. Причому навіть називають там терміни упродовж 2 місяців. А з іншого боку, от ми говорили вже про те, що принаймні з території Серебрянського лісництва, тобто з напрямку Креміної, окупанти забирають на південь свої підрозділи. Це невідповідність якась, чи наші на півдні, там, мовно кажучи, діють швидше, ніж розвідка британська аналізує ситуацію? Ні, питання полягає в тому, що я вже казав, що росіяни достатньо швидко реагують на загрози, і вони ж важку техніку з Куп'янського напрямку не прибирають, і інформація, те, що там тільки одних танків порядка 500 одиниць, все викликає в певний момент занепокоєння. І не просто так на минулому тижні генерал Сирський інспектував якраз цю ділянку і перевіряв готовність нашої оборони. І я більш ніж впевнений, що питання, що стосується глибокого шлумування нашої оборони і будування додаткових фортифікаційних споруд і додаткових мінних полів, воно опрацьоване. Бо саме це якраз і може зупинити таку потужну силу ворога, яка є на цьому напрямку. Те, що вони перекидають десантникам, це тому, що десантники більш такі, знаєте, мобільні, вони більш швидкі, тому якраз їх і використовують для затикання дір в російській обороні.